Не наш бразай, на мочі хожні, не бреже вважає, на зліші важі. Зубрази не вежа, суня соєцк, бразунші вази, на мозк не сень. Фрізна, ну хочі, па-па-па-па-па, не зна на вочі, ла-ла-ла-ла-ла. Грузине жніє, грузине веже, зіпра лохо-хо, яй-яй-яй-яй-яй, на їжа базіє, жіжа базіє. Ну хо, жижа базіє, ну хо.